Напередодні у Мукачівському літературно-мистецькому музеї відбувся благодійний концерт у рамках акції «Мільйон для ЗСУ». Організація концерту була спланована до деталей. Артисти ретельно готувалися до виступу, щоб потішити всіх гостей на заході. А сьогодні була дуже гарна, різноманітна програма, в яку увійшли твори від класичної теми до джазу. Це було дуже цікаво, яскраво. Ми отримали насолоду, ми отримали велике задоволення, купу емоцій. Артисти чуттєво виконували твори давніх часів, які увійшли в історію мистецтва. Дати змогу насолодитися музикою, така тавтологія, музика, насолоди і відпочинку. І найбільша мета в цей наш страшний важкий час – дати можливість безтурботного спокою. Це чудова подія, адже діячі мистецтва в теперішній ситуації бажають допомогти та роблять все можливе для підтримки нашої країни. Ми своїм талантом хочемо показати, що не треба складати зброю, і як вони на фронті борються за прекрасне, за наше світле майбутнє, за нашу Україну. Так ми боремося для того, щоб у нас всі відчували себе достойними людьми. Чимало мукачівців прийшли підтримати захисників та насолодитися музикою. Оці жінки, вони оплот культури, нас Мукачеві. Будемо молитися за них, і щоб культура наша і мистецтво, яке має бути вічне. З головною місією артисти впорались, підняли бойовий дух українцям та допомогли захисникам.